Богдан Копиловський народився на Староконстянтинівщині. Разом із батьками ще школярем переїхав до Хмельницького. Друзі та знайомі згадують його завжди позитивного та життєрадісного. Я його знаю тільки з доброї сторони. У мене брат, він теж військовий зараз під Харковом. То для нас це дуже велика втрата, якби дуже боляче. Добре його знала, і він завжди вітався, завжди усміхнений, такий життєрадісний. І от така біда. Працював кухарем-сушистом, був відданий своїй справі та дуже любив готувати, згадують друзі. Любив дітей, хоч своїх не мав, нерідко грався з малечею друзів. Він, можна сказати, допомагав даже виховувати моїх дітей з старшою дочкою постійно. Волейбол її вчив, там з меншим сином фотографії є. Позитивна людина. Я тільки позитивно можу віднестися до нього. Війна змінила все у житті Богдана. У перші дні доєднався разом із другом до лав тероборони Подоляни. Після успішних операцій Збройних сил України захисників українських міст розформували. Тож він пішов захищати свою країну від ворога на фронті. Неодноразово їздив на навчання за кордон. Отримав звання молодшого лейтенанта. Він закінчив підготовчі курси в Англію, в Британію літав, потім відучився в Одесі на офіцера йому присвоїли звання. І після цього він ще був на ученнях, здається, в Німеччині. За 5 днів до загибелі ми ще з ним зазванювалися, все було добре, все було нормально. Ніхто не очікував, що так станеться. На 5-му бойовому виїзді він віддав життя за незалежність України. Залишились у Богдана Копиловського батьки та 2 молодших братів. Власної сім'ї у військового не було, не встиг. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».